Добрий день слава Україні! Смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті кіно по дорослому, де ми продовжуємо і вже наближаємось до фіналу огляду картини історичного блокбастера Огнем і мечем, найкращого фільму про історичну історію, хоч і польського, хоча й з українськими акторами, у тому числі. Переможемо, знімемо краще. Отже, повертаємось до подій фільму. Минулого разу ми залишили з Бараш в облозі і залишили Богдана Хмельницького у ставці кримського хана Іслама II Герая. Ну, я вже вкотре повторю, що ставка кримського хана більше схожа на бар-Блакитна устриця, тому що він так пестить. Реального кримського вельможу, якого звали Субхан Гази, його історичне зображення і, взагалі, навіть дати народження, ми його не знаємо, але він активний учасник і війни Богдана Хмельницького, і потім разом із поляками бився проти шведів. Так, татарські контингенти брали участь на стороні поляків під час шведської окупації. Про фільм Потоп ми поговоримо потім про події того фільму. Отже, Богдан Хмельницький він доволі спритно маніпулює амбіціями кримського хана. Під час попередньої зустрічі він говорив, що затьмариться твоя слава, якщо з бараш не впаде, або хіба ж я знав, що Ярема тут же не здасться, коли лише почує про твоє величне ім'я. І кримський хан посилає. Якраз на чолі із Субханом Гази у бій Яничарів на взяття з Баража. Хоча при цьому хитро говорить, коли Богдан уже відійшов, каже: якщо вдасться застати Геурів з Ненацька, то Ведіть у бій, але якщо не вдасться, то відступайте. Ба, великий барабан дасть знати. Е, нагадаю, що в ті часи усі м, польові маневри, бойові маневри виконувалися під е, е, час сигналів барабану або якихось там е, дудок. І у бій виступають яничари. В цей час події переносять нас у польський табір. Що ми бачимо там? Там на посту якраз наша четвірка польських мушкетерів: пан Володийовський, пан лонгін Лонґін пята пан Заглоба і пан Схетуський. Пан Заглоба говорить, що ну, взагалі, я в житті полюбляю, щоб вдало воювати, мені потрібно три речі. Добре поїсти, добре попити і добре поспати. Раз їсти і пити нічого, ходімо спати, на що пан Володийовський дуже м -м, влучно підмічає, ти що, уставу не знаєш, хочеш е, бойові позиції покинути. І в цей час вони чують, прислухаються, як в бій ідуть ті самі, як марширує піхота. Ну, Я дуже сумніваюся, що е, піхота виступала якимось парадним маршем, але тим не менш, коли. Піхота у полі йде, то це звісно чути. Тим більше що події відбуваються вночі. Вночі звук, тому що підвищена вологість, розноситься ще краще, і вони чують, що хтось наближається і безумовно з боку ворогів. І це може бути лише або козацька піхота, або яничари, які йдуть щільним піхотним строєм. Розпочинається бій, розпочинається облога. Ще раз нагадаю: вони не лізуть на стіни збаража, тому що збараж це доволі невеликий е, замок. Ну там може поміститись, я вже вам показував фотки реального збаразького замку. Там може поміститись хіба що. Ну, Тисяча максимум, якщо щільно наб'ються військового контингенту, а загалом то поляків під Збаражем було 15 тисяч. То винто тому вони поруч із Збаражем побудували добре захищений е, польовий табір в притул до замку. І основний штурм відбувався якраз цього е, табору, де від, е, перебувають і наші мушкетери. Отже, чують вони, як наближаються вороги в даному випадку. Яничари, і тут на пана загло... пан Заглоба ой, вибачте, пан Лонгін під п'ята, щось перечуває. Він підходить до якихось там до якогось там передка, і бачить, як над валами з'являються три яничарські голови. А нагадаю, що пан Лонгін дав клятву берегти цноту, доки одним махом, як його предок, не зрубає три поспіль голови. І от. Ці три голови дуже вдало стирчать якраз перед паном Лонгім під боєп'ятою. Зверніть увагу, дві голови очевидно, що татарські, а третя голова ну вона така. Полтавська і така видно, що е, чоловік із масовки огрядний. Причому татарські голови дивляться і кричать на пана е, «Підбий п'яту. А наша полтавська голова дивиться кудись у сторону. Очевидно, що виконує команди чи то режисера, чи то оператора. І якраз ці три голови пан Лонгін «Підбий п'ята. Одним махом і зносить. Ну у фільмі я не став брати ці кадри, як резинові голови підлітають. З них в усі сторони летить фарба. Коротше, пан Лонгін Підбий-П'ята врешті-решт виконав свою обітницю. Він тут же падає на коліна, молиться, все можна продовжувати. Могутній рот рід підбий п'ят. Ну чи треба говорити? Я вже неодноразово звертав вашу увагу, що зрубати одним махом три голови це нереально. Тим більше, давайте повернемось до попереднього кадру. Ми ще бачимо, що ці голови захищені, вони у кольчужних капюшонах. Одну голову голову зрубати то ну практично нереально, чесно кажучи, якихось історичних свідоцтв. Ми про це не дуже знаємо. Ми лише знаємо перекази, а ми знаємо, що пани офіцери будь-яких армій і загалом вояки вони люблять так. Красиво розповісти про свої подвиги. От ну можливо, хтось щось таке розповідав, а якийсь літописець записав, щоб відрубати одну голову. Голова має лежати на якомусь пні. На якійсь колоді, на пласі, і там має бути серйозна або катівська сакира, або катівський меч. Хоча ми знаємо, що у пана Лонгіна під Би-5 меч класичний дворучник. Але отак, от вибачте, це неможливо. Хоча у фільмі це безумовно виглядає красиво, що підкреслює нам могутність пана Лонгіна Би-5, який дотримався. І виконав свою лицарську обітницю. Молодець, тепер може займатися сексом. Але е, нашим головним героям зараз не до сексу, тому що е, вони там русинський ротмістер, ну українець, який знаходиться на службі у пана е, у воєводи Яреми Вишневецького. Нагадаю, і під час війни Богдана Хмельницького, чи під час попередніх козацьких повстань. На боці поляків дуже часто виступали і українці. Таке піддані, що не кажи, речі поспалитою. Але тут же, от щойно. Пан Лонгін п'ята звершив один подвиг, як він тут же напрошується на інший. Він говорить: ну, раз я виконав обізницю, то Діва Марія, очевидно, що до мене прихильна. А давайте я піду, проберусь в стилі ніндзя стайл через козацький і татарський табори. І е, е, повідомлю короля, що ми знаходимось тут у скруті, що Збараж знаходиться в облозі про цю місію. Е, про її мету, я пізніше розкажу. А зараз звернімо увагу на кадр. От якраз е, вони доповідають про це своє, е, свою думку е, русинському ротмістру. Той говорить: так нікому це не кажіть, хоча. Розмова відбувається у якомусь замковому шпиталі. Ми бачимо, що тут лежать поранені поляки. Мені було б дуже хотів би я подивитись на якісь кадри з як застосовувалась медицина в ті часи. Це дуже дивовижна тема для досліджень. Військова польова медицина. От як лікували поранених? Антибіотиків на той час ще не знали, ну, якби там. Ампутацію, скажімо, комусь робили. Ну, за цим було спостерігати, ну, це донесло б до нас якісь історичні реалії, і по-новому відкрило ще якісь нюанси історичні. Не показав нам цього пан режисер. Ну, такої буває. Вони просто йдуть і ведуть розмову, секретну розмову, яку чують усі. І отже, Ротмістер веде їх до Яреми Вишневецького. І Ярема говорить, що я приймаю вашу жертву. Його намагається відмовити пан Заглоба, говорить, що це очевидно, що авантюра і ми всі смертники. Той говорить, ти що боїшся? Як Заглоба говорить, ні, я не боюсь, і безумовно я піду. Але ж я сподіваюся, що пан воєвода не допустить такої дурості. А пан воєвода говорить, я вашу жертву приймаю. Відтепер ви усі ніндзі. Тому що е, кожному з них е, потрібно буде е, пробратися через козацький чи польський табір, щоб дійти до короля. Навіщо? І чому безглузда? Ця, чому ця місія взагалі безглузда? Я розкажу пізніше. Але зараз е, про події фільму. Отже, е, е, місія така. Іде? І намагаються прорватися через табір козацький. Один, якщо гине, то потім наступний, потім наступний. Тому що на початках вони хочуть іти всі в чотирьох одночасно. Ну навіть кожному очевидно, що отак от, от, таким натовпом натовпом пробратись через захищений табір. Табір це просто неможливо. Безумовно, має іти якийсь одинак. І от давайте зараз подивимось знову ж таки на наших на нашу четвірку. Польських мушкетерів. Як ви думаєте, якби от ви були на місці пана Яреми Вишневецького, на кого б ви поставили? Як вам здається, кому найвдаліше, у кого б найбільше варіантів було пробратись через козацький чи татарський табір? Нагадаю, пан Лонгін підбип'ята, він такий силач. Пан Заглоба він хитрун. Ну а пани Скшитузький і Володийовський вони всі такі лицарі, лицарі. Першим піде пан Лодґінпідбий п'ята, як ми е, знаємо. Але е, я би знаєте, на кого особисто я поставив? Я би поставив на пана Заглобу. От вже хто спритник? Хто він до речі нагадаю, зумів вивести княжовну з охоплених війною територій? Потім ще туди повернутися, знайти друзів. Давайте подумаємо, хто такий ніндзя. Неважливо японський, польський, казацький. Ми пригадаю, що богун у стилі ніндзя стайл просто завалив таки свою місію. А от на пана заглобу я би поставив, тому що ніндзя це не оті спритники з розмальованими затемненими обличчями, які бігають з квадратними мечами за спиною, там стрибають на 15 метрів, кидають собі димовухи під ноги і кудись зникають. От або Закопуються хитро під землю, ні-ні ні. Ніндзя це в першу чергу диверсант і розвідник. Ніндзя може перекинутись торговцем, актором, якщо потрібно, купкою кізяків. Але головна його мета розчинитись у середовищі і збирати якісь розвіддані або виконувати терористичну диверсійну діяльність. От хто це вміє, так це вміє пан заглоба. Наприклад, під час чергового штурму він, переводявшись у козацький одяг, міг би змішатись з, з козаками. І потім під час відступу він знає звичаї, він знає мову, він знає пісні, він знає козацьких воєначальників, він знає структуру козацького війська. У нього підвішений язик. От хто. Міг би виконати місію у стилі ніндзя, от я би поставив на пана заглобу. Але пан заглоба на цю місію не піде. А першим добровольцем визивається пан Лонгін п'ята. І ми бачимо: ну от чисто тут ніндзя стайл, він у такому капюшоні. Лупашить дощ, він із своїм здоровезним мечем направляється в сторону козацького табору. Ну там він якось попід возами, там наривається він на якийсь блокпост, звертає комусь шию. Ну, типовий ніндзя стайл. І ось нарешті він, начебто, аж проривається через бойове охоронення. Як це йому вдалося, я не знаю. Він виходить на якусь галявину, і тут бздинь поруч із ним прилітає запалена стріла. Ми неодноразово намагалися стріляти запаленими стрілами. Ну, по-перше, це дуже незручно, тому що запалена стріла ця бамбула. Оця щоби ви туди не навернули, вона збиває баланс, стріла не так далеко летить, вона включає влучність, і головне, що дуже часто вона просто гасне. Але усі режисери усіх історичних фільмів просто-таки обожнюють, щоб стріли палали. Навіщо татари запалили стрілу? Ну, Стріла могла. Яка горить, могла використовуватись тільки для одного для сигналу три зелених свистка. Тобто, такою стрілою пустити якийсь сигнал, що давайте валіть в тому напрямку, або дати сигнал, командир знаходиться тут, або нам е, треба йти туди. Ну, щось таке запалили стрілу, пустили, щось позначили. Сигнал три зелених свистка. Навіщо стріляти запаленими стрілами? Вони все одно нічого не підпалять. Ну, а… Ну, в даному випадку запалена стріла просто красиво прилетіла поруч із паном Лонгіном під П'ятою, і його оточують татари. А на що він сподівався? Я би послав тільки пана Заглобу, і то ще не факт, що навіть такий спритник, як пан Заглоба, пройшов би. Татари оточують пана Лонгіна підбий п'яту. Він робить з двох пістолів залп, кладе там двох чи не знаю скількох. От і починає захищатись своїм величезним мечем. Причому татари, пустивши стрілу одну, чомусь потім перестають стріляти. Нагадаю, головна зброя татар це якраз лук. І пан Лонгін підбиє п'ята своїм величезним мечем, кількома помахами просто починає класти їх вагонними нормами. Ну знову ж таки, дуже сумнівно. З точки зору реальності у фільмі виглядає красиво. Чому татари дозволяють себе різати не дуже зрозуміло, тому що у них є луки. Але нарешті, після того як пан Лонгін підбив п'ята, поклав невідому кількість, але дуже багато татарів. Нарешті. Висувається напроти нього розстрільна команда із луків. Давайте подивимось. Тут ми бачимо кілька луків: стрільці у кадрі стріляють, тримають стріли і натягують луки кожен по-своєму. Тому що стрілу можна пропускати, як ми бачимо у одного з лучників, як поміж пальців, так, які тримають власне лук, так і класти поверх пальців. Це по-перше, всі татари стріляють по-різному, накладають стріли. Це по-перше. По-друге, не дуже то вони розтягують свої луки. Композитний татарський лук це. Ідеальна зброя для того часу, ну я маю на увазі метальна зброя. Це ідеальний для свого часу лук. Він прийшов до нас разом із монголо-татарами. Нагадаю, що Кримське ханство це колись резиденція Мамая, того самого Мамая, котрий Куликове поле, і е, е, кримські татари, це нащадки. Ту... Кримські хани гіраї це чингізіди, на хвилиночку, і кримські татари теж нащадки Золотої Орди. З луками у них був повний порядок, але стрільці у кадрі якось не дуже то їх натягують. Я тримав, ну звісно, що. Реставрацію е, монгольського луку, ви знаєте, натяг... там десь е, кілограмів 60 е, натяг. Ну, такий середній, буває більше, буває менше. Просто його натягнути, це треба, знаєте, докласти певних зусиль. Очевидно, що е, актори масовки таких до, е, зусиль докладати не хочуть. От, якби е, вони вистріли з такого на, з настільки розтягненого луку, то стріла б не дуже далеко і полетіла і нікого б вона не вбила. Але тим не менш, ми бачимо зараз останні хвилини життя пана Лонгіна під би п'яти. В нього прилітає одна стріла, а дві пролітають повз нього і потрапляють в дерево. Взагалі то татари це дуже влучні лучники. Вони вчаться стріляти з маличку і отак впритул не попасти у величезного пана Лонгіна підбив п'яту. Ну, чесно кажучи, для татарського лучника це була б ганьба. Тим не менше, з трьох перших стріл дві пролітають ми, повз, одна попадає. І пан Лонгін підбив п'ята робить єдине, що справжній лицар зможе робити в цій ситуації. Він починає молитись. Він молиться, в нього прилітає ще одна стріла, ще одна, ще одна, ще одна. Він впускає свій величезний меч і гине, як справжній лицар. В бою і з молитвою. Пана Лонгіна під Бейп'яту дуже шкода. Дуже гідний шляхтич, дуже класний офіцер. Хоча е, остання його місія у стилі ніндзя стайл, ну це не його. Ну і фінал. Фінал очевидний. Але це ще не все, що роблять. З'являється в наступному кадрі також вже мертвий пан Лонгінг п'ята. Під Його е, піднімають на, на такому хрестоподібному, ну це не розп'яття, це хрестоподібна конструкція. Очевидно, для того, щоб показати обложеним, що ми вашого посланця перехопили і таке дійсно дуже часто робили. Для того, щоб посіяти зневіру у рядах обложених, ну і просто такий страх. Але ми бачимо, що у благородних і родовитих шляхтичів, які щойно втратили свого друга, жодного страху немає. І, до речі, давайте ще раз повернемось до пана Лонгіна Підби п'яти. Я нагадаю вам його з герб зірви Каптур або ж. Козлеглави, це дійсно реальний польський шляхецький герб, ним користувались ну і, власне, і досі користуються десь так півтора десятки шляхецьких родин, і прізвище під воно теж реальне. Хоча сам персонаж пана Лонгіна під він вигаданий. І от побачивши свого мертвого втиканого стрілами. Бойового товариша. Да, і ще вам покажу реальний: є такий польський замок, його називають Малим Вавелем. Вавель це замок польських королів у Кракові. Перший замок польських королів. Є такий замок Баранів-Сандомирський, і отам от на одному з гобеленів теж ми бачимо зараз, ми бачимо уривок. Фрагмент цього гербу, який носить пан Лонгін під п'ята, герб зірвий каптур або козлиглави, три відрубані голови чомусь козлячих. Взагалі поляки у своїй геральдиці люблять усіляких тваринок, у тому числі і козлів. Так, от, побачивши свого мертвого товариша, поляки йдуть ну, от у таку стихійну. Атаку, причому, першим ми бачимо, мчить просто таки вихоплюючи на ходу шаблю пан Заглоба, який найближче від з усіх польських мушкетерів з цієї четвірки зійшовся з саме з паном Лонгіном під бий п'ятою. Очевидно, що вони тут не думають про небезпеку, вони не думають про смерть. Їм важливо відбити тіло свого товариша. Причому за паном Заглобою, також як пан Заглоба, хоча б вихопив шаблю. А за ними мчать пан Володаєвський і пан Кшитуський. Ті шабель взагалі не вихоплюють, просто біжать до в сторону мертвого свого товариша. Ну, чесно кажучи, безумовно, що в реальному бою це були б смертники. Один залп вирішив би все, але тим не менш, поляки нам показані такими благородними сміливцями, які нехтують небезпекою для того, щоб відбити тіло свого, свого бойового побратима. У фільмі виглядає дуже красиво, так на пафосі аж до сльози. Хоча у реальному житті вони б всі полягли разом із паном Лонгіном під п'ятою. Власне, дуже для того і робилось знущались над е, тілами або якимось шином їх нівичили. Виставляли виставляли для того, щоб спровокувати противника на саме отаку от безглузду атаку, щоб просто перестріляти атакуючих. В даному випадку ми бачимо, що поляки на цю провокацію ведуться в атаку, мчать. Ну в реальному бою 17 століття їх би перестріляли, перебили, перерізали. У фільмі вони відбивають. Тіло пана Лонгіна підбив П'яту, і там ну, такі щемливі кадри. Пан Лонгін під п'ята, хоч і вигаданий лицар, але лицар зачотний і з свого боку ідеал лицарства. Наступним в, в ніндзя-місію висивається пан Скшетуський. Причому, на відміну від сухопутного ніндзі пана Лонгіна під п'яти – Пан Кшіст... Шксхшкпанскуський, ми бачимо зараз. Бере на себе місію водного ніндзі. Я нагадаю, що через Збараш. Протикає річка, протікає річка Гнізна. Що це за річка? Я вам зараз розкажу. Поль і сам е... польський табор, очевидно, що якось впритул до цієї річечки, і пан Скшетузький збирається для того, щоб прорватися до короля. Хоча це безглузда місія. І чому це безглузда місія? я розкажу далі. Але пан Скшетузький обирає водний шлях. Безумовно, що водна артерія охороняється, патрулюється і контролюється. Ми бачимо, що, власне, по самій річці плавають човни з козаками, які саме від, для того, щоб ніхто не, з обложених не зміг вирватися, стежать за ситуацією. На березі там татарські патрулі. От але пан Шетузький… Він просто у фільмі такий природжений водний ніндзя він використовує акваланг 17 століття. Очеретину, перерізану, через яку він дихає під водою. Як він примудряється дихати під водою, я дуже сильно сумніваюсь, тому що очеретина, вона то пряма. От, ми знаємо, що е, трубка від Аквалангу, ну вона спеціально е, щоб її закусити, вона має такий вигін і з нею плавати доволі зручно. Як плавати із прямою очеретиною, як дихати через неї, щоб вона стирчала, щоб вона не заважала плисти, як хто його знає, як це примудряється робити? Пан Шатуський теж не зрозуміло. Хоча ми знаємо, що очерет е, використовувався, але для того, щоб полежати десь на, на дні і просто подихати, щоб якийсь там патруль, скажімо. Пройшов повз а отак плисти з цією очевидиною, якось її закусивши. Ну або пан Шетуський дуже талановитий водний ніндзя, просто у нього е, якісь там фізіологі... фізіологічні особливості організму, і він цю очеретину очеретину прикушувати вміє. Тим більше, що е, ну, ми ж всі бачили очерет, і якщо придивитись до кадру, ми бачимо, що р... очеретина, через яку, начебто, дихає пан Шетуський, вона має оцей перетин. Ну, як бамбук має такі перетинки, як очерет наш має такі перетинки. Якщо зрізати очеретину, так, щоб через неї було дихати, то оцей перетин ну, от, тут пустопорожня частина, потім перетин, далі ще пустопорожня частина, знову якийсь перетин. Якимось шомполом треба було пробити, пробити, ну, щоб дихати можна було. але... Панк Шитуський, ну просто талановитий нінця, тут нічого не скажеш. Вміє плавати під водою. Хоча річка гнізна, через яку пливе панк Шитуський, вона має певні особливості. Ось що говорить українська, я не був у Збаражі, сам цю річечку не бачив, але ось що пише про неї українська Вікіпедія, гідрологічний режим. Річі, річі ще звивисте завшир, завширшки 3-8 метрів, тобто невеличка річка місцями до 40 метрів. Важливо, заглибшки 60-80 сантим, сантиметрів і лише в період повені 1,5-2 метри. Але ми знаємо, що події е, облоги з баржу відбуваються у серпні 49-го року, тобто річечка. Е, Глибиною 60-80 сантиметрів, ну, чесно кажучи, як із своїм аквалангом на цій глибині плив по ній пан Шетуський. Він просто таки дерся по дну. Панк Шетуський дуже талановитий ніндзя, щоб отак продертись по неглибокому річищу, щоб його не помітили. Навіть не знаю, як він це зробив, але зробив же ж. І вже в, в одній із наступних в одному з наступних кадрів ми бачимо, що панк Шетуський. Пропливши по дну цієї калюжі, так і пробрався через блокпости через патрулі. Він вилізає на берег. На березі лежить, очевидно, що мертва конячка, і пан Шетуський настільки зголоднів, що починає її їсти. Знову ж таки, до цього кадру кілька питань. Звідкиля там взялась конячка? Ну, зрозуміло, що татари, козаки мали коней, але якби конячка якимось чином здохла, чи її вбили отам на березі річечки? То ніхто б її там не залишив, тому що конячка в даному е, випадку, якщо вона мертва, то це в першу чергу чергу м'ясо, це запаси. Її б е, від, е, відтягнули до табору, там е, розпатрали і е, просто б схарчили. Це по перше, е, ну, конячки там просто не лежало. Е, По-друге, якщо це сира конячка. І пан Шитуський, отак от ловко її їсть. Ну, по-перше, людина, яка зголодніла, то сире, і навіть не сире, а просто м'ясо, їй би на користь не пішло. Скоріше за все, її тут би ж вивернули. Це по-перше. А по-друге, пан Шитуський так ловко їсть це м'ясо, тут же його пережовує. Ну я сире м'ясо не пробував їсти, але я думаю, що розжувати його набагато. Складніше, ніж робить це у кадрі пан Шетузький. Але якщо це м'ясо запечене, скажімо, а яким чином там виявилась дохла та ще й запечена конячка? От як вона примудрилась там е, запіктись? Е, Ну, якщо це вона потрапила в якусь пожежу, звідкіля на березі річки якась пожежа, це серпень, трава може бути вже сухою. Але навіщо? І потім ну ми всі, я думаю, неодноразово бачили, як горить трава. Щоб навіть трава, якщо вона горить, щоб вона запекла конячку дуже сумнівно. Ну очевидно, що конячка просто чекала пана з Думає, от зараз тут е талановитий водяний ніндзя-панк. Шетузький вибереться із е, завши заглибшки 60 сантиметрів річечки, і він же ж захоче їсти. Конячка самоліквідувалась, самозапеклась для того, щоб пану в у фільмі було просто зручно перекусити. Ну, в усякому разі, режисер намагається нам підкреслити, в якому стані е, знаходиться обложений гарнізон у збаражі. Їм нічого їсти. І, до речі, це дійсно було так, в збаражі вже почались смерті від е, голоду. І дехто, коли навіть вже облогу зняли, дехто від голоду ще помирав, тому що е, ну, очевидно, що отаке от, е, серйозне голодування, воно деяким, от, тим більше ослабленим організмом наносило великий е, урон. Але головна причина смерті була у збаражі не від голоду, а від того самого. Найголовнішої, найголовнішої біди усіх обложених гарнізонів це бойовий пронос, дизентерія. От від цього в першу чергу гинули. Далі, тим не менш, пан Шетузький примудрився прорватися через блокпости, підкріпитись, і далі події фільму переносять нас у резиденцію, або, як написано в титрах, кватера кроля Яна Казімежа. Це топорів, Львівська область. Топорів знаходиться трішки північніше і на схід від Львову, серпень 1649 року. І якраз давайте зараз поговоримо про безглуздість ніндзя місії і оцих от по подвигів, і навіть смерті пана Лонгіна. Тому що у фільмі Король Ян Казимир говорить, що там по перше, він прекрасно знає, що Збараш обложений, і це не дивно. Зараз, якщо вдасться відкрити, так да, давайте подивимось. Топорів Львівська область Збараж – це біля Тернополя, між ними відстань по сучасних дорогах 137 кілометрів, а напряму між ними відстань ну кілометрів так, 100, можливо, навіть менше. Король, знаходячись у топорів, прекрасно знає, що Збараж обложений. Чому він не висунувся одразу на допомогу обложеним? Тому що у нього не було достатньо сил. Більше того, от уявіть собі, от там 15 тисяч поляків у збаражі. Навколо них ну тисяч так 30 козацького татарського війська. Це військо безумовно у них є свої припаси, але воно має харчуватись. Харчуватись мають люди, харчуватись мають коні. Тобто вони усю цю округу вичистили, ну в кращому випадку купляли припаси. У гіршому випадку татари так точно припасів не купляли. Вони обносили навколишні поселення. Уявіть собі, скільки треба харчу і скільки треба фуражу, щоб отаку от армію прогодувати. Та безумовно селяни і на 10, і на 20, і на 30, і на 50, і надалі, і на 100 кілометрів. Прекрасно знали, що з бараш обложений. Ян Казимир говорить до своїх якихось там підлеглих. А що наші розвідники? Йому доповідають: розвідники не повернулись. Ну, при всій нашій повазі до козацької контррозвідки, але втримати в секреті облогу цілого замку і 15-ти 15-тисячної, мінімум 15-ти 15-тисячної польської армії, в секреті це втримати просто неможливо. Та навколо всі прекрасно знали, що там під збаружем постійно гуркатить, що туди можна або звітіля козаки чи татари їдуть щоб. В кращому випадку купити або просто відібрати якісь припаси. З цього ніяк неможливо зробити секрет. Тому Ян Казимеш у топоріві прекрасно знав він, чого він, можливо, не знав, це реальні сили українського татарського війська. І про це, до речі, у фільмі говориться. хоча, я сильно підозрюю, що все ж таки польські розвідники діяли. До речі, Іван Виговський, майбутній наш гетьман і майбутній переможець при Конотопській битві 1659 року, вже на той час очолював ну, його називали генеральним канцлером, наприклад, у Швеції. Так от він очолював і козацьку розвідку, і козацьку контррозвідку. У нього дуже добре була поставлена ця справа. Справа, тому що козацькі розвідники, нам відомо, що їх ловили і у і страчували, причому страчували дуже часто страшно, і у Варшаві, і у Кракові, тобто, вже на території е власне самої Польщі. Е і так само безумовно, і поляки діяли теж на козацьких територіях. Тому з облоги з баражу. Жодного секрету ніхто не робив. Це просто неможливо. Тому оці ніндзя місії і пана Лонгіна Підби 5 який загинув під час виконання цієї місії, і пана Скшетуського. Ну вони просто не мали сенсу, тому що король і так все прекрасно знав і розумів. От, і він, власне, ще до появи самого пана Скшетуського, ми зараз побачимо цей прекрасний кадр, от, е, він уже все знав. І збирався е, і так висуватись на допомогу з Просто у нього ще не вистачало сил. Але е, остаточно на його рішення вплинуло саме поява пана Скшетуського. Пан Сшетуський у якійсь неймовірній хламиді. Весь в крові, звідкиля у нього кров? Його що там хтось лупив? Весь голодний от йому потрібно було пройти від Збаража до Топоріва 100 кілометрів навколо якісь поселення. Причому ті поселення… він би. Я дуже слабко уявляю, як він все ж таки пробрався крізь козацькі і татарські блокпости і роз'їзди. Ну нехай умовно пощастило, але незабаром він би мав уже нарватися на польські блокпости і роз'їзди. Там би його і нагодували, і відкормили, і вже б. Переодягли, тому що на хвилиночку він повстав перед самим королем. Ну, чесно кажучи, якби він, от прямо таки з бою або з баражу, отут польське військо обложено, отут король, і він якось вихопився з відтіля. Ну так, да, але щоб у такому вигляді його доставили до короля, знову ж таки сильно сумніваюсь, тому що поляки дуже сильно заморочувались своїм зовнішнім виглядом, але очевидно, що ну просто. Для фільму потрібно е, показати, в якому стані знаходиться наш нещасний е, пан Шитуцький, який е, виконав просто таку неймовірну місію, е, яка у реальному житті була б очевидно, що. Проваленою, тим не менш, він доповідає про стан у збаражі королю. Він говорить, що там власне знаходиться хан Іслам Гірей. Про що я так думаю, Ян Зимир і так прекрасно знав. Але, от саме такий вигляд героїчного, але ослабленого, в напівсмертному стані пана Скшитуського спонукає короля прийняти остаточне рішення. Нас Причому хтось із його підлеглих говорить: шановний наш королю, так обоз іще не підійшов. Король гордо відповідає: кому обоз дорожчий, ніж наша батьківщина, той нехай залишається. Ну, чесно кажучи, висуватись у бій без обозу. Ну, Таке собі рішення, от. але знову ж таки це потрібно для того, щоб показати гордість, гоноровість польської шляхти, наскільки вони от, здатні е, навіть е, поступатись очевидними е, і необхідними у військовій справі речами, такими, от, як, наприклад, обоз. Ну, що ти будеш робити у бою без обозу? Скільки там е, ти протримаєшся, і скільки у тебе шансів виграти цей бій, Ти більше, що бій під зборівом, король Ян Казимір так і не виграв. Ми йому там наваляли. Е, хоча він там уже був із повноцінною армією, і з обозом, тому що у реальному житті? Король не йшов на допомогу з баражу доки, доки не зібрав усі свої сили. Але е, у фільмі, от те, що пан Шетузький весь у себе такий нещасний, ще й впав на коліна перед королем. Це, очевидно, зіграло свою роль. Ну, це така емоційна сцена. Хоча, чесно кажучи, знову ж таки дуже сильно сумніваюся. Давайте. Зараз, зараз я знайду. А де у мене була відстань від Зборова до Збаража? Ага, от зараз. І... Нагадаю вам, що козацьке військо зустрілось із королівським військом у битві під Зборовим. Зборів це за 60 кілометрів від Збаража. Це знову ж таки за нинішніми дорогами. Ну, по прямій буде так кілометрів 50, тоді, очевидно, що сучасних доріг не було і ходили напряму. От під зборовом. Наше козацьке військо. Ну, щоб було зрозуміло, якщо із заходу на схід, отут зборів, отут Тернопіль, отут Збараж. Ну король йшов Вітіля, з Львівщини Стопоріва з через зборів. І якраз від Збаражу Хмельницький разом із ханом Іславом Гіреєм перестріли його під зборем. Там відбулася битва, в якій король польський і польське військо програли. Ми їм там наваляли, але Збараш так і встояв, і почались переговори. І справа в тому, що від остаточного знищення е королівського війська і самого короля Яна Казиміра е його врятував е саме хан, хан Іслам Вірей, який, очевидно, що був зацікавлений у послабленні обох супротивників. Як козаків, так і поляків, да, він виступав у союзі з козаками, але для того, щоб посла послабити річ посполиту. І в цій битві, і потім особливо під Берестечком, і в подальшій політиці, можливо, у нас буде час. Ми поговоримо про це, чим завершилася, якими здобутками для нас війна Богдана Хмельницького і хан Іслам Гірей, і його наступник Іслам Гірей не дожив до завершення цієї війни. Вони балансували, вони підтримали то козаків. То поляків, от для того, щоб жоден із цих е, супротивників не набув е, могутності і не став загрозою вже самому кримському ханству. Ну, для кримського хана це на той час була доволі розумна політика. Для нас це була біда, е, тому що під зборівом, попри те, що ми отримали, е, нанесли полякам військову поразку. Е, саме позиція хана е, призвела до. Того, що почались перемовини, і потім ми підписали зборівський договір. Про нього я поговорю пізніше. Зараз давайте повернемось до подій нашого фільму. Отже, король вирушає на допомогу обложеному з з баражу для того, щоб отримати люлей під зборівом. А пан Шетуський в жахливому голодний, побитий, якийсь знесилений, залишається. Очевидно, що у топореві у Королівській резиденції, хоча у е, саме селище топорів Львівської області воною існує, і донині. на той час там не було якогось замку, е, але просто були укріплені е, ну таке укріплення з валами, е, яке обрав для своєї польової резиденції е, король Ян Казиміра, який йшов на до е, підмогу обложеному з бара збаражу. От він там постояв, зібрав там сили і пішов на збараж. Хоча все це завершилось тим, що йому. Наваляли під Зборовом. Але у топорі, очевидно, що залишився наш головний персонаж, пан Ян Шетуський. І от він приходить до себе і кого він бачить. У фільмі ми маємо двох таких спритників-спритників: це пан Заглоба. І слуга пана Скшетузького – Жендян. Яким чином він тут опинився? Хто його знає? Нагадаю, що Жендяна разом із коханою Скшетузького, нашою скорлупкою Ізабелою ми залишили якраз коли Ізабелу. Визволили е, пан Заглоба, пан е, Володийовський, пан Лонгін під, підбий п'ята і е, власне Жендян, вбивши е, відьму горпину. Але е, вони потрапили, нарвались на татарів, почали тікати. Пан Заглоба, е, пан Володийовський, пан Лонгін залишились прикривати. А Жендян разом із Скарлупкою кудись чкурнули. Куди вони чкур чкурнули, Хто його знає, але е, в даному випадку. Жендян якимось чином знову опинився разом із своїм господарем паном Скшитуським, тому що Жендян власне є слугою пана Скшитуського, при тому, що він шляхтич, хоч і убогий, про що він постійно любить говорити. Отже, Жендян знову ходить за паном Скшитуським, але лікар йому заборонив говорити, що Жендян. Врятував скорлупку, тому що пан Шитуський знаходиться у такому стані, що на думку лікаря, що якщо йому сказати про це, то його може хватити удар. Хто його знає? Тому е е Жендяну лікар наказав не говорити про те, що скорлупка тут. Але Жендян все одно е у нього ж язик е підвішений не так, як у пана Заглоби. Е, е Тому Жендян проговорюється, ну, навіть не проговорюється, він ну, починає розповідати про свої пригоди, намагаючись не сказати, що це були його пригоди разом із скорлупкою. Ну, щоб... Е е е від захвату чи від несподіванки пан Скшетуцький не склеїв власти. Але у нього якось не складається брехати, що дивно для Жендяна, тому що по фільму він брехати вміє. От, і Пан Шетузький, розуміючи, що він чогось не договорює, вже хапає Жиндяна за горло і починає душити, хто з вами був, хто, хто, було, хто був тією четвертою людиною, про яку ти мені не говориш. І Жиндян уже через силу починає хрипіти, показує: от вона! І в цей час у кадрі з'являється скоролупка, яку ми давно не бачили. І Скорлупка, як завжди, у цьому фільмі робить єдине, єдину, е, виконує єдине режисерське завдання і акторську місію. Вона просто дивиться. Дивиться своїми величезними, прекрасними очима. Ще й губи у неї тут нафарбовані, мені здається, і з блиском. Ну, таке, це 17 століття. Можливо, вже тоді був близьк. Хто розбирається в косметології 17 століття? От скажіть мені, чи, були, чи була тоді губна помада? Та ще й із близьком, щоб підкреслити е, сексуальність нашої Скарлупки. Ну, тут же, нарешті, закохані зустрілись, тут же обіймашки. До речі, дуже щемлива сцена, відіграють актори класно. Тому що пан Счетуський, якщо так подумати, то він понад рік не знав про долю своєї коханої. І що там у нього в кукушці творилось? То його знає. І отак, от, от, побачивши її несподівано і неочікувано, ну да, його від такої несподіванки можна і ласти склеїти. Але пан Шитуський він справжній лицар. Справжній лицар так запросто ласти не склеїть. Він обіймає свою кахану, поцілунки, обімашки. Все прекрасно. Наступні події переносять нас до збаража. І ми бачимо, як із-за стін фортеці. Висувається польське військо е, при зброї з хоругвами. Е, на коні е, Ярема, воєвода е, Ярема Вишневецький, причому із воєводським пірначем. Ну, ми бачимо, що тут ще й пан е, Міхал е, Володийовський. Е, де в цей час пан Заглоба? Хто його знає, ну я допускаю так, що він робить те, що найкраще вміє робити пан Заглоба. Бухає десь. От, що ж, що відбувається, виникає логічне питання. А це, виявляється, вже в результаті зборівського миру? Збараш передається козакам, але гарнізон. Повністю відпускається. Причому це реальні історичні події. Поляків з обложеного збаража відпустили. Вони здали лише артилерію, але залишили при собі знамена хоругви, залишили при собі зброю і, власне, відійшли із від збаража, залишивши за собою воїнську гідність і шляхецьку честь. Це була почесна капітуляція. Капітуляція за умови. Зборівського миру, тому що, хоча ми і нанесли полякам поразку під зборівом, але збараш так і не взяли. Більше того, завдяки позиції кримського хана не змогли вести подальші активні бойові дії. Тому що противники вже були виснажені не лише поляки, але і козацьке військо, і без підтримки татарів вступати в новий бій було дуже ризиковано. Тому пішли на умови зборівського миру. І, до речі, це були одні з най... Потім Ще укладали там білоцерковський мир і так далі. Завершилося це все знаменитим андрусівським миром, вже без, ну про це я розкажу пізніше. Але це були доволі непогані для нас умови, тому що за умовами зборівського миру, на після першого ж року війни зборівський мир, це серпень 49-го року. Повстала козацька держава. Очолювана гетьманом, який поєднав, реєстровав верхнє верхове козацтво і запорізьке низове. Це перший гетьман всієї України, Богдан Хмельницький, який у боях, який у війні здобув перемогу і таким чином створив з часів давньої Росії знову Київ відновив свою державність. Козацька держава Богдана Хмельницького, наш величезний здобуток. От, хоча е, зборівським миром були е, незадоволені не як поляки, ну це очевидно, тому що вони програли війну і пішли на поступки на поступки козакам, але зборівським миром були недовол, невдоволені і ми е, в усякому разі певна частина козаків, тому що хотіли більшого. Ну, склалося так, що зборівський мир все ж таки уклали. І далі відбувається те, що я якоюсь історичною логікою пояснити не можу. Очевидно, що режисери, сценаристи намагаються вже зафіналити події фільму. Несподівано, в цей час, коли, здається, Яремович Вишневецький і виводить свій гарнізон із Баражу, на все це дивиться Богдан Хмельницький, який приймає почесну капітуляцію козаків, поляків. З'являється, хто б ви думали. Іван, бо, Не Іван. По фільму він Юрко Богун. Хоча реальний Богун, то він, звичайно, що Іван. Богуна ми залишили підрізаним. Ще у попередній серії, мені здається, коли невдало для нього склалось, склався поєдинок із паном Володийовським. першою шаблею Жечі посполитої. От. І коли вже власне війна скінчилась. І з своїм полком під Збараш заявився богун. І по фільму, причому по фільму, Богдан запитує його, як, ну, як буквально вчора його бачив. А це ти, богуне? Ну сідай до нашого столику. Насправді, Богдан мав би запитати богуна, де ти був? Пам'ятаєш, ще минулого року. Я написав листа королю Яну Казимиру, дав тобі цього листа для того, щоб ти Яну Казимиру його відвіз. І з того часу ти кудись зник. Де ти був? От, а, але ну, то. У фільмі про це, як де був Богун після поранення на дуелі з Володийомським, як він прийшов до тями, що він робив, як він став полковником. Про це у фільмі нічого не сказано. Просто, от вже після облоги з Баража, весь такий красивий себе Дамагаров несподівано з'являється перед гетьманськими очима Богдана Ступки. І Богдан сприймає це все як. Так, так, так і має бути. Десь він шабався, листа королю так і не відвіз, ще й самого підрізали, в чергове завалив усю службу. Але наш великий гетьман, який у якогось дисципліною, до речі, був повний порядок. Щодо Дамагарова цього чомусь не помічає і розмовляє з ним, як начебто бачив його лише вчора. Хоча реальний Богун у реальній облозі Збаража баража брав активну участь. Більше того, він був там поранений. Тобто, в реальності Богун бився під Збаражем. У фільмі він. З'являється е, ні звідкиля, і от е, любіть мене, будь ласка, я дамагаров. От і до речі, е, мене, мене ця сцена настільки здивувала, що я навіть під час численних про переглядів не просік тут одну важливу деталь. Справа в тому, що от на от на цьому кадрі дуже добре видно, що кривоніс якого я вважав загиблим, коли йому в жбан прилетів Жбан від пана заглоби? От а Кривоністо виявляється живий. І от в цій сцені капітуляції ми його прекрасно бачимо. Жбан у нього перев'язаний, тобто Кривоніс вижив. Хоча реальний Кривоніс десь там якраз в цей час і помер. Яким чином він помер, ми не знаємо. Я думав, що пан Єже Гофман, дай йому Божа здоров'ячка, саме таким чином прикаструлив нашого Максима Кривоноса, коли пан Заглоба викинув свій келих, і той металевий. І той прилетів, прилетів на півголому чомусь, як завжди, у пана Єже Гофа. Пена Кривенісу в голову. От але ні, Кривоніс виявляється, живий. Ну, порадами за Кривоніса, але жити реальному Кривонісу залишалось недовго. От, але я чому не помітив, очевидно, що живого Кривоніса, тому що от якраз несподівана поява Дамагарова разом із своїм полком і подальші безглузді події мене настільки здивували, що от на таку важливу деталь я, доки покадрово не почав переглядати цей фільм, я просто не помічав. Кривоніс то по фільму виявляється живим. Нормально. От. А далі відбувається ще більше безглуздя. Тому що е, -е, Дабагаров, е, -е запитує е -е, Хмельницького, а що тут відбувається, каже: ну, бачиш, поляків відпускаємо. Дамагарова тут же, якщо властиво його творчій активній е, е, акторській манері починає сіпати, смикати, е, як це так відпускати поляків. Сам він е, незрозуміло, не де був е, протягом всієї облоги із своїм полком. От, е, Богдан говорить: ну, от, хан кримський хан призвів до такої ситуації. Поляків мусимо відпустити. І тут відбувається дещо дивне. Тому що Дамагаров починає волати до козаків. Козаки, кому мила козацька слава! Вакаку. У мене це не вкладається. Тому що, по перше, якось протягом усього фільму, який вже майже завершується, ми не бачимо якихось ніжних почуттів Дамагарова до такої речі, як козацька слава українськість, національна гідність чи щось таке більше того, коли він з'являється в розлоги перед тим як перерізати Курцевичем, він їм же говорить, що іду на війну проти своїх. Тяжко своїх різати, але доведеться таке. Тобто, по фільму він доволі такий цинічний покидьок. А тут раптом у нього несподівано з'являється така річ, як козацька слава, козаки вперед. Зараз ми вам ми тим полякам всім покажемо. Це, по перше, не розумію, як от він так став несподівано таким патріотом-патріотом, перевзувся на ходу. От по-друге. На хвилиночку він порушує наказ Гетьмана. Це недопустимо, ну це просто неможливо. По-третє, він порушує умови вже підписаного договору. До речі, у реального Богуна з поняттями лицарської честі був повний порядок. Якщо встигну, я вам розкажу про це ще сьогодні. Якщо ні, то вже наступного разу. Тим не менш. Дамагаров, да, вже не встигну вам розповісти, час нам завершувати на сьогодні. Отже, Дамагаров дає команду козакам в Акаку, В цей час Хмельницький кричить: Ні, всім стояти! Дамагарова, тіпа, він кричить: все одно, в Акаку, Хтось із козаків залишається, хтось вихоплює шаблі. Причому, як завжди, у пана є Гофмана козаки, котрі зараз збираються йти у смертоубивчу атаку на півголі. От чого, -чого а, цієї деталі і такого ставлення до казаків я простити шановному пану Єже Говпану, дай йому Божа здоров'ячка якось не можу. І вони скачуть на поляків. Як ви думаєте, чим завершиться ця самовбивча, самовбивча Акака? Ця акака завершиться абсолютно. Логічно, от, але про нюанси і цієї акаки і подальших подій там буде цікаво і навіть трошки смішно. Там подій залишається вже зовсім трішки трішки. Потім, вже наступного разу, я вам розкажу про долю е історичних і кіношних персонажів. Обов'язково поговоримо про реального Івана Богуна. І поговоримо про те, чим завершилась війна Богдана Хмельницького. Невеликий спойлер, я думаю, це навіть не спойлер, а всі ви про це прекрасно знаєте. Ця війна завершилась нашою перемогою. Але про москальський фактор, про нього теж ми поговоримо наступного разу. Слава Україні!